Перша медична допомога для школярів. У Дніпропетровському медичному ліцеї-інтернаті 11-класникам розповіли та показали, як вправно рятувати життя. Проводили семінар студенти-медики. Учасники заняття кажуть, знання за плечима не носити, але хай вони краще не стануть у нагоді. Подібні заходи для вихованців медичного ліцею-інтернату – не рідкість. Для підготовки майбутніх лікарів часто густо проводять цікаві практичні заняття. А інструкторами, які розкривають різноманітні лікарняні таємниці, виступають студенти. Ми вважаємо, що навик оказання першої медичної допомоги є важливим не тільки для врачей, медиків, парамедиків, а й для кожного звичайного жителя, наприклад, міста Дніпропетровська. Ми живемо в непросте час, постійно случаються якісь происшествия, і кожен з нас може оказатися в такій ситуации, что будем один на один, и нам нужно оказать помощь. А умение правильно оказывать первую медицинскую помощь приводит к уменьшению летальных случаев и к выживанию пациентов. Можем спасти жизнь каждому. Цього разу пояснювали, як правильно надати першу медичну допомогу. Дар'я каже, вже навчалася рятувати життя, однак цей практикум в рази цікавіший, тому що у розпорядженні школярів сучасні манекени. Ми вчимося на нових манекенах робити штучне дихання. Дуже цікаво, тому що вони створені за новими технологіями, і коли ми робимо штучне дихання, ми можемо бачити, наскільки ми якісно це робимо, тому що там є датчики, які ми спостерігаємо, чи загорається червона лампочка. Якщо ми все робимо правильно, то лампочка загорається. Заняття тривало більше години. Під спостереженням студентів 11-класники робили штучне дихання та масаж серця. Тобто, ще раз, так, от уголочки. От, нажимаємо на уголочки. Бачите, голова одразу, тут просто не так, запрокидуємо голову і відкриваємо ротик. Я хочу, щоб ви зараз поки що без масочки спробували. Організаторка практикуму каже, практичні заняття ніколи не будуть зайвими, особливо для майбутніх працівників медичних закладів. Вони теж тут проходять, вже знайомляться з медичною спеціальністю і отримують спеціальність молодшої медичної сестри. Тому вони теж повинні в определеній мірі володіти тим, що сьогодні так необхідно. А сьогодні во всьому світі вважається великою необхідністю, як можна більш широкий круг людей ознайомити і навчити проведенню невідкладної допомоги при внезапній ситуації. Задоволені і слухачі практикуму. Кажуть, що ці знання надзвичайно цінні, однак все ж сподіваються, що у мирному житті їх використовувати не доведеться. Аліна Цибульник, Катерина Рудіця, Дмитро Большак, новини 9 каналу.